Програма «Велике будівництво» в дії. У селищі Кам'янка Роздільнянського району з'явилася нова амбулаторна клініка. Це перший оновлений медзаклад у районі за десятки років. Лікарня будувалася, враховуючи кількість місцевого населення. Тут працюватимуть сімейний лікар та дві медсестри. Колектив амбулаторії забезпечений необхідним для огляду пацієнтів та надання допомоги у устаткуванні, а також автомобілом першої медичної допомоги. Я буду дійсно рекомендувати і на селекторній нараді з головами об'єднаних територіальних громад. Буду Кам'янську амбулаторію як приклад для того, щоб ми створювали належні умови як для лікарів, так і для людей. В основному сільське населення та старше покоління, яке може трудно йти куди-то добиратися. А тут, коли все це на місці, учитывая, що тут в цій амбулаторії ми навіть оборудували свою лабораторію, тобто людям не треба їздити. Современное лабораторное оборудование, которое мы здесь установили, оно позволяет в течение 10-15 минут анализы иметь на руках доктора. Зазначено, возбудовані об'єкти завели за програмою президента України «Велике будівництво». Проведення робіт коштувало більше, ніж 9 мільйонів гривень.